Мерседеса мелька шліфовка блоку. Тож спочатку шліфується блок, одна сторона, друга сторона, потім прикручується кришка. Кришка, яка виступає. В даному випадку з блока зняли 0,26, з другої сторони зняли 0,27. Прикрутили кришку і фрезернули посадку під кришку. Зразу з кришкою не можна шліфувати, бо тут будуть ось такі виступи. Для цього ставиться спеціальний інструмент, щоб ми могли обробити цю площадку. Тобто спочатку блок, потім кришку, кришку шліфуємо, кришку фрезеруємо з виступом сотки 2-3, не менше, не більше.